Вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з найголовнішого огляду подій дня. Пам'ять про героїв не вмирає. На честь 72-ї річниці з дня визволення Миколаєва городяни поклали квіти до пам'ятника десантникам Костянтина Ольшанського. Миколаївці долучились до загальноукраїнської акції з утилізації батарейок. Відтепер їх пропонують викидати в спеціальні контейнери. В Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відзначили професійне свято – виставою «Дракон». Президент України Петро Порошенко побував з офіційним візитом у Краматорську. Голова держави нагородив відзнаками лікарів, що зробили значний вклад в розвиток медицини області, та передав Донеччині 60 новеньких автомобілів швидкої допомоги. Найсучасніші, європейські, тип швидких допомог ви можете зустріти в будь-якій європейській столиці. На сьогоднішній день вони мають і будуть їздити вулицями Донбасу. Вони будуть рятувати життя мешканцям Краматорська і інших міст нашого Донбасу. Автівки придбані коштами Донецького обласного бюджету. Середня вартість 1 600 000 гривень. Розподілятимуть за принципом наповненості. В першу чергу забезпечать ті відділення, в яких наразі автопарк недоукомплектований сучасною технікою. Парк машин обновится значимо. Если на сегодняшний день мы укомплектованы автомобилями скорой медицинской помощи, современными, сертифицированными примерно на 60%, то после этой поставки, этого ресурсного вливания, наш автопарк будет современным на 95-97%. Окрім стандартних швидких, призначених для надання первинної медичної допомоги, арсенал медиків поповнився ще й надсучасним реаніматологічним автомобілем. Він призначений спеціально для транспортування немовлят. Оказують неотложну допомогу, оказують проводити інфузіонну терапію в умовах дороги. Оснащена апаратами ВЛ, транспортним кювезом. Під час розмови з представниками ЗМІ Петро Порошенко розповів, що відвідав Миколаївку під Слов'янськом, де відкрив відремонтований після обстрілу будинок. Також президент анонсував власний візит 14 травня до Краматорської поліції. Після цього перейшов до питань зовнішньої та внутрішньої політики, зокрема щодо повідомлення про те, що Луганщину і Донеччину можуть очолити Бойко та Ахметов. Якщо пан Ахметов чи пан Бойко приймуть рішення балотуватися і виграють вибори і отримують підтримку Донбасу, це буде вибір людей Донбасу. І не треба ні журналістам, ні політичним діячам, нікому іншому, указуючим перстом, вказувати, ви цього будете обирати, а цього не будете обирати. Бо через такий механізм Донбас ніколи не поверне. Я наголошую на цьому, що там відновлення має йти не через призначення військових адміністрацій, а через механізми виборів. Крім того, Петро Порошенко порадив депутатам Верховної Ради частіше відвідувати свої робочі місця. Інакше змінити генпрокурора Шокіна не вдасться. І це при тому, що останній написав заяву про відставку. А відповідне подання вніс на розгляд парламентарів президент. Сьогодні миколаївці віддали данину пам'яті воїнам, які 72 роки тому звільнили Миколаїв від нацистських окупантів. На честь річниці відбулось урочисте покладання квітів до меморіалу десантникам Костянтина Ольшанського. Сотні мешканців Миколаєва прийшли на пам'ятник ольшанцям, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за перемогу над нацизмом. Люди похилого віку та молодь. Навіть маленькі діти залишили усі свої справи, щоб згадати героїв. Зі свята миколаївців привітав міський голова Олександр Сінкевич, який підкреслив, що без минулого немає майбутнього. Дуже важливо сьогодні для всіх миколаївців, для, в общем, для всіх, для всієї України, взять самое важное, что было в прошлом. Героизм наших предков, получить эту эстафету и нести ее через года вперед. Наши николаевцы показали себя героически. Мужність героїв ольшанців надихає захисників сучасної української держави на боротьбу за грабниками. Я уверен, что наша украинская армия, украинский народ одержит победу над оккупантами в автономной республике Крым, в Донецкой, Луганской областях. Вы знаете, сегодня светлый праздник, день освобождения любимого города. Я хотел бы пожелать
всем николаевцам, жителям області мирного неба над Україною. День звільнення міста – це можливість привітати ветеранів. Миколаївці згадують померлих та вшановують живих героїв. Слава живим, ми чтимо ветеранів. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. І хочеться всім живим ветеранам пожелати, щоб вони якнайдовше були здорові і живі рядом з нами. Перемога була здобута дуже дорогою ціною. Загін Ольшанського висадився десантом на територію, зайняту супротивником. Захопив порт, де на протязі двох діб вів запеклі бої, відбив понад 18 атак противника та знищив до 700 ворожих солдатів. З усього десанту у живих залишилось 12 осіб, усі з пораненнями та опіками. Військова операція увійшла у історію Другої світової війни під назвою «Десант Ольшанського». Олена Ігнатенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. А музей «Підпільно-партизанський рух» на Миколаївщині до Дня визволення міста представив виставку, де героями є сучасні солдати, які перебувають у зоні антитерористичної операції. В стінах музею художнику вдалося відтворити фрагмент блокпосту українських військ. Предмети побуту, їжа, набої, дощаті лави – це максимальне наближення умов життя на передовій. Крім того, для оформлення експозиції саме так була ще одна причина. Блокпост. Потому что что за блокпостом тебя ожидать, что когда будет с тобой, когда ты переткнешь эту линию, и переткнешь ли ты ее, и нужно ли тебе переткнуть, с какими чувствами ты идешь. Ты людей любишь, ты любишь природу, или ты ненавидишь все, и под тобой должно все гореть. То есть вот мысль такая вот этой экспозиции. За іншою межею життя залишився небіж художника полковник Вадим Валивок. І герой його портрету – начальник штабу батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади Сергій Кривоносов, який загинув у серпні 2014 року. Тому для Сергія Пантелейчука важливо було показати не тільки руйнівну силу війни, а й життя, хоча й сумом. Хотілося більше розкрити, показати, вот, як людина приходить в цей світ для того, щоб любити, для того, чтобы творить. Вот. Ну, вот такие создаются ситуации, при которых жизнь прекращается. Центром експозиції є рядовий український солдат. Він боронить мир у нашій державі і вписує чергову сторінку в книгу «Він», що прокотилась Україною. Свідки Другої світової сподівалися, що хоч наше покоління проживе без війни. Не судилося. Ми, хто постарше, бачили в очі, що таке війна, і спитали її, можна сказати, на собственній шкурі. Нам и повезло, и в то же время не повезло. Я имею в виду в тот период. Малые, которые, ну скажем так, не полностью осознавали суть происходящего. Ми, дивлячись на прапор та гітару, де записані побажання щастя, миру, дуже добре усвідомлюємо, що відбувається, де проходить та тонка межа між життям та смертю. І також сподіваємось, що це будуть останні в історії України сторінки, присвячені війні. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Відзначили День звільнення Миколаєва і у загальноосвітній школі номер 6. В рамках святкування для ветеранів школярі підготували концерт. Ініціювали свято у школі працівники зразкової автошколи «Спілки сприяння оборони України», яка розташовується на території навчального закладу. Вони допомогли зібрати учасників Другої світової війни та запросили ветеранів війни в Афганістані і на сході країни. Основна задача на сьогоднішній момент – це зберігання пам'яті, зберігання нашої історії, наших традицій, укріплення зв'язку між молодим поколінням і ветераном і осознання того, як важливий мир на землі. Ветеран Другої світової війни Валентина Попова потрапила на війну одразу по завершенню школи. Брала участь у військових діях під час блокади Сталінграду, звільнення Криму, Миколаєва та Одеси. І сьогодні, під час збройного конфлікту на Донбасі, впевнена, що досвід воїнів минулого має допомогти сучасним захисникам боронити наші кордони на Сході. Збиття печальні. Нет стабільності, нет спокійствия. Всім ветеранам на честь свята підготували подарунки. Завдяки спонсорам та меценатам вдалося зібрати понад 300 продуктових пакунків. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Про
Проблема утилізації звичайних батарейок у сучасному суспільстві стоїть досить гостро. В Миколаєві за її вирішення взялись активісти. За ініціативи лише трьох людей в місті стартувала акція «Батарейки на утиль». В Україні лише одне підприємство займається утилізацією батарейок – це львівський «Аргентум». В Миколаєві цю проблему намагається вирішити ініціативна група. Екологічно сознательні громадяни розуміють, що утилізація батарейок в наше час – це насущна проблема, тому що одна батарейка, судя по інформації екологів, попадає в окружающую среду, загрязняє до 400 літрів води, або, якщо попадає в землю, то до 20 метрів квадратних землі. Перші оголошення про акцію з'явилися у соцмережах. Активісти спочатку ставили саморобні контейнери у себе в під'їздах, а потім закликали городян долучитись до доброї справи. В январі місяці мені посетила ідея поставити бутилку в своєму під'їзді. І за два місяці насобиралось 52 батарейки, учитывая, що в під'їзді живуть 34 чоловіка. Тобто, по статистиці, один чоловік одну батарейку в місяць теоретично викидає в мусорку. По місту таких відходів можна назбирати кілька тисяч штук. Активісти пропонують небайдужим городянам поставити у себе в під'їзді пластикові пляшки для збирання батарейок або ж кидати їх у спеціальні контейнери, що вже з'являються у магазинах, школах тощо. Во многих домах вже є... Я делала хендмейд бутылки, мы их назвали, шутя, бутылоконтейнеры. Это бутылочка, я вырезала вручную сама отверстие для вот такое круглое и наклеила, распечатала с интернета образец информ-носителя. Вот. Очень много людей в городе просто у себя в подъездах пишут мне в личные сообщения, я предоставляю такие бутылочки. Ініціативна група побувала на прийомі у міського голови. Активісти вручили йому контейнер для збирання батарейок. Мер одразу ж долучився до акції і закликав городян її підтримати. Батарейки потрібно утилізувати правильно, з умом. Присоединяйтесь к этой акции и помогите сделать Миколаїв чище. Підсумки акції будуть підбиті 23 квітня на площі біля Миколаївського зоопарку. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А ось наступна інформація для садівників та дачників. Миколаївців та гостей міста запрошують відвідати спеціалізовану виставку ярмарок «Дача, сад, город». Запрошуємо миколаївців та гостей нашого міста відвідати спеціалізовану виставку «Ярмарок дача, сад, город». На виставці широко представлені саджанці дерев і винограду, квіти та насіння, декоративні рослини, продукти бджолярства, добрива, засоби захисту рослин, а також різноманітний садово-городній інвентар. Виставка працюватиме з 30 березня по 2 квітня з 9 до 18 години за адресою вулиця Васильєва, 1, біля Палацу культури «Молодіжний», колишній будинок культури «Зоря». Отже, вдалого початку дачного сезону. І до інших новин. 27 березня поціновувачі мистецтва та служителі Мельпомени відзначили Міжнародний день театру. Щоправда, колектив Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру своє професійне свято відзначав на сцені. Чим радували глядачів, знають наші кореспонденти. Цього дня на сцені краща робота – візитна картка російської драми, переможець фестивалю «Homo Ludens 2015» і володар гран-прі – вистава «Дракон» у постановці художнього керівника трупи Миколи Кравченка. Получил гран-при как лучший спектакль фестиваля. Он получил целый ряд дипломов. Действительно, этот спектакль на сегодняшний день самый яркий, самый интересный и самый, скажем так, острый. Цього дня своєму глядачу артисти двічі подарували незабутні емоції. У 14-й годині відбулася благодійна акція для бійців, учасників антитерористичної операції, членів їх родин. Серед почесних гостей – миколаївський міський голова Олександр Сінкевич та заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. По завершенні перегляду та церемонії нагородження працівників театру вони поділились враженнями. Зробив я дуже багато виводів для себе. І, мабуть, найголовніший вивод – це те, що иногда мы боремся и ищем дракона в других людях, и вообще в пространстве, но в первую очередь нужно побороть дракона внутри себя. Кожна фраза, що пролунала зі сцени у виконанні акторів, знайшла відгуки у душах та серцях, скаже після вистави волонтер Ольга Малярчук. Вот когда народ встанет, когда он начнет действительно убивать этого дракона внутри себя, перестраивать, перекраивать свою жизнь, начинать с себя, тогда будут изменения, тогда будет колоссальный прорыв нашей страны, как великой державы. Однозначно, однозначно должны посетить все, прочувствовать это
и переосмыслить для тех, кто не совсем честен сам с собой, все-таки себя, свое предназначение и то, для чего их люди выбрали. Так само тепло і з вигуками «Браво!», гучними оплесками зустріли своїх улюбленців глядачі на вечірній виставі. І знову привітання із професійним святом. Грамоти та відзнаки вручали голова обласної ради профспілок Юрій Толмачов та голова профспілки працівників культури Миколаївської області Любов Назарова. В свою чергу художній керівник колективу Микола Кравченко повідомив глядачам приємну звістку. В травні та червні поточного року акторською майстерністю наших артистів насолоджуватимуться в Анталії та столиці України. А миколаївський міський голова Олександр Сінкевич обіцяв зробити все можливе, аби підтримати проведення ювілейного міжнародного театрального фестивалю «Homo Ludens 2016». Павло Москальов, Сергій Єрмаков, Данило Сліж, телевізійні новини Миколаївщини. А напередодні Дня театру пішов з життя почесний городянин нашого міста, актор, драматург і режисер Микола Олексійович Троянов. Сцені він присвятив більше 60 років життя. Створив унікальний народний драматичний театр, де поставив понад 100 п'єс. Були серед них і вистави про видатних миколаївців та історію нашого міста. Серед тих, хто вийшов зі стін Народного театру Троянова, є заслужені артисти України та Росії. Висловлюємо співчуття рідним, близьким Миколи Олексійовича, його учням та усім, хто знав митця особисто. Побувати в Україні мумітролів. Цими вихідними миколаївців запросили до Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького на майстер-клас з малювання коміксів. Головними героями цих коміксів і стали казкові звірятка, які з'явилися на світ більше 70 років тому завдяки письменниці і художниці Туве Янсон. Під час майстер-класу малечу навчали, як за допомогою коміксів можна передавати емоції. Если мы хотим выразить эмоцию с помощью разговора, то мы используем разные виды рамок. Если это обычный разговор, мы используем бульбашки, они так в комиксах называются. Если герой злится, то уже форма меняется на более острую. За допомогою спеціальних розмальовок діти створювали діалоги між книжковими героями і поринали в історії про мумітролів. Для детей вообще комиксы – это полезная практика для того, чтобы научиться передавать эмоции и уметь ощущать их в себе, то есть как-то описать свои чувства. То есть у них нет такого словарного запаса для того, чтобы это делать с помощью речи, но они могут это делать с помощью рисунка. Цього дня в бібліотеці все було присвячено мумітролям. Діти розмальовували цих казкових героїв, дивилися мультфільми про них, а також читали казкові історії Туве Янсон, котра в себе на батьківщині Фінляндії вважається народним героєм. Мумітролі для Фінляндії – це такий вже бренд. І, до речі, вони намагаються його обмежити, широту його використання, щоб не замилити очі споживачам. Твори Туве Янсон про цих незвичайних казкових персонажів перевидавалися багато разів. Фантастичні тваринки, які живуть звичайним людським життям і прагнуть до реалізації кращих людських цінностей, не залишають байдужими вже не одне покоління читачів. Після того, як мумітролі набули популярності в Європі, їй Туве Янсон запропонували створити комікси. Комікси за своєю ж книжкою. Вона їх намалювала, і ті комікси теж стали надзвичайно популярними і до сьогодні користуються популярністю серед не тільки дітей, а й дорослих. Головна мета подібних заходів – навчити дітей любити книжки, адже любов до читання з'являється, якщо правильно обирати літературу. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня.